Радий вас вітати, брати та сестри. Я пастор Кротик Ігор. Сьогодні ми звернемося до третьої книги царів, розділу 17, віршів 13 і 14. Пророк Ілля проголосив цареві Ахаву і усьому ізраїльському народові, що перебував у відступі посуху на 3 роки. А йому Господь повелів сховатися біля потоку Кедрон, де ворони годували його хлібом і м'ясом. Через деякий час потік Кедрон пересох, і Бог наказав йому піти до вдови, у якої залишилося борошно в діжці і олія в глечику, всього на 1 опріснок. Вдова говорила: «І ось, я назбираю 2 полінця, піду і спечу це собі та моїм дітям, тож ми з'їмо і помремо». Але Господь звернувся до неї через Іллю і сказав: «Кріпися, увійди і зроби своїм словом, але спочатку зроби мені з того малу паляницю і винесеш мені, собі ж і своїм дітям зробиш пізніше. Бо так говорить Господь: борошно у відрі не закінчиться, і в посудині олії не вбуватиме аж до дня, коли Господь пошле на землю дощ». Ця історія вчить нас вірити та коритися перед Божими заповідями. Коли ми слухаємо і відповідаємо на Слово Боже, ми можемо пережити Його чудеса та благословення в нашому житті. Нехай ця історія надихне нас бути покірними перед Богом і довіряти Його обітницям у всіх життєвих обставинах. Хай Бог вас благословить. Амінь.